Віктор Стахов працює у місцевій пожежній охороні від початку її існування – 6 років. За фахом він водій. Коли у команду вогнеборців знадобилися люди саме з такою професією, чоловік залюбки пішов крутити баранку пожежної машини. Але спочатку разом із 3 колегами пройшли інструктаж у ЕМНСників. Нас брали, возили, показували, їздили в Дунаїці, у нас тут є тут з МЧС живе хлопець, у нас теж приїжджає, розказує, показує там, якщо що, ми часто ми з ними здобаємося постійно, бачимо, як вони, як вчимося, вони в нас, вони в них. Чергують зіньківські пожежники добу через 3. Рано дзвоним, хто дежурить, дзвоним на Віньківці. Віньківці, хто тоді в селі, де говорять, дзвонять на 101, а 101 дзвонить до нас. В кожному мобільний є. Ті ми вже тоді збираємося. На озброєнні у зіньківських вогнеборців усього одна машина. Це старенький, але надійний ГАЗ-66. Запас води у 1,5 тонни дозволяє впоратись із завданням майже будь-якої складності. А гасити доводиться то спалахнулий сарай, то хлів, а то й палаюче поле або ліс. За технічним станом машини стежать як за цінним музейним експонатом. Дивимося, заглядаємо, що голова допомагає багато, що і запчасті, і бензин, і все таке, що треба, то беремо, то дає нам, ми так робимо. Тільки апетит у цієї автівки вельми великий – більше 40 літрів бензину на 100 кілометрів. За нинішніх цін на пальне така техніка їсть цілу купу грошей. Тому радіус поїздок зіньківських пожежників обмежений 3 кілометрами. Всі інші виклики переадресовують у Віньківці. Але роботи місцевим вогнеборцям вистачає навіть за нинішньої вологої погоди. Селяни палять стару траву та накопичене протягом зими сміття. Але горить буває не тільки це. Кирило Фільчаков, Юрій Чорний з Віньковецького району для інформаційного випуску.